історії, що вам допомогло? Робота над голосом чи талант? За кулисами происходит очень много всего, а мы показываем только 3 минуты, где-то так. Все проходит очень сложно, я думаю, что нужно трудиться, и все получится. Как на вашей карьере відобразилася школа модельной агенции? Я стала более раскрепощенной. І мені просто нравится сюди ходити. Марія, де ви приймали участь, а які нагороди отримували? Я стала мінімісс Чернігова 2018. Далі в прошлом году на этом же конкурсі Best Models of the Year я победила, поэтому в этом году я не участвую. Розкажіть, будь ласка, як ви відноситеся до дорогого, але брендового одягу? Замечательно относимся, но сейчас, мне кажется, уже такая возможность есть покупать брендовую одежду, но не очень дорогую. По каким критериям вы выбираете одяг? Главное, чтобы было удобно, комфортно, ну и красиво. Чтобы... Как вы гадаете, чему треба захищати дітей? Вони маленькі, беззахисні і самі ще не можуть до ладу себе захистити. Як ви гадаєте, який одяг краще, який зручний чи модний? Можливо, знайти такі моделі, які будуть і зручні, і модні. Добрий день. Розкажіть про сьогоднішній захід. Ми організатор проєкту модельного агентства «Дефіле Модел Сіті», я її директор. Проходить второе мероприятие, это уже у нас конкурс модельный среди дітей возрастной категории 4 лет, от 4 лет до 16. В этом году принимают участие у нас 85 человек со всей Украины. Где-то городов, наверное, 7, я так подозреваю. За какими критериями вы оцениваете детей? Детей взагалі дуже важко оцінювати, а тим паче говорити про якісь критерії. Нам дали вказівки, що діти мають певні речі виконувати. За цими речами ми оцінюємо дітей. Я думаю, що ті діти, які обирають для себе модельну кар'єру, які хотіли б стати моделями в майбутньому, вони, звичайно ж, мають брати участь у подібних конкурсах. А яке ви відношення маєте до свята? Ну, сьогодні ми прийшли сюди вболівати за дівчаток. Нам це дуже подобається. Ми, і, головне, дитина отримує дуже багато задоволення. А тебе якось батьки вітають Днем захисту дітей? Не знаю поки. А як ви обираєте одяг? Ми вибираємо по своєму вкусу. Любим ходить в магазин «Голливуд». Здесь очень много магазинов, где можно красиво одеть ребенка. А як ви обираєте одяг, щоб він був зручний чи красивий? Ми стараємося, щоб було і зручно, і красиво. Дуже тяжко приймати участь в цих конкурсах. Насправді це дуже легко, ти йдеш, кайфуєш. Саме головне, треба придумати пози і треба зробити так, щоб на тебе дивилися і аплодували. Як мама ставиться до того, що ти модель? Їй це подобається? Так, подобається. А чим ще ти займаєшся і чим допоміг тобі конкурс? Я займаюся пінням. А що тебе більш приваблює? Моделінг, танці чи пісні? Моделі. Чому ти обрала саме цей конкурс? Тому що я, ну, зрозуміла, що це буде для мене як, ну, краще і... А скільки ти вже займаєшся моделінгом? Десь, може, полгода. Розкажи, будь ласка, є конкуренція? Є такий міф, що є конкуренція між моделями на конкурсах, яких красиві. Вони там ламають ноги собі для конкурентки, щоб подвабити конкуренцію. Як ти думаєш, це правда? Я думаю, що ні. Почому? Ну, тому що ніхто проти другого не соревнується. Лично мені головне прийти, красиво прийти. Мені не головне приз, головне участь. А ще є такий міф, то що конкурси краси виграють тільки через те, за гроші. Не тільки краса повинна, а ще гроші і навіть якась природня краса. Це правда? Так. Да. А потрібні гроші? Ну, так. Да. А для чого? Я не знаю. Як ти відносишся до модельного бізнесу? Кого з моделей ти знаєш? Хто твій кумир? Крістіна.
Яке відношення ти маєш до цього заходу? Я роблю тут то, що я тут виступаю, тому що я люблю співати, ходити. Чи важко бути хлопцем серед дівчат, оскільки загалом тут дівчата на подіуму виступають? Знаю. Яке відношення ти маєш до цього фестивалю? Ну, я хочу виграти і зайняти це перше місце. А ти вже десь виступав? Ну, на футбол ще ходив. Тобі важко серед дівочого колективу працювати? Да ні, з ними не це дружу. Як ви обираєте одяг? Ну, я присмотрю, щоб вона була чиста, щоб підходила к джинсам. Як ви ставитесь до того, що ваш син модель? Очень хорошо отношусь, потому что когда-то в своё время я тоже была моделью. Як мама відноситься до того, що ти хочеш бути моделлю? Добре. Говорять, що моделі це просто обкладинка. Як ви до цього відноситесь? Ну, мені здається, що кожна дівчинка, вона хоче бути моделлю, і чому б це не спробувати? Тобі не страшно перший раз приймати участь у такому серйозному конкурсі? Ні, не страшно, тому що я вже виступала в одному конкурсі по моделі.